19-річний борець з Білої Сергій Подолянюк розповідає, у спорт прийшов першокласником. Хлопець нещодавно переміг у всеукраїнському турнірі з вільної боротьби «Тернове поле» у ваговій категорії до 79 кілограмів. Це так змагання високого рівня. До повномасштабного вторгнення проводились кожного року «Тернове поле». Це є майстерський турнір рейтинговий серед чоловіків. Завжди приїжджають зі всієї точки України, щоб позмагатися за звання майстра спорту. Борець каже, у цьому турнірі виборов не лише перше місце у своїй ваговій категорії, а й звання майстра спорту України. Зараз готується до Кубка України з вільної боротьби, який відбудеться у грудні в Білій Церкві. Цей спорт – це невід'ємка частинка мого життя, тому що як-ніяк вже більше 12 років я провожу в ньому. Мене відправили батьки на цей спорт ще в першому класі. Я почав займатися та одразу ж сподобалось, тому що розвиваються всі частини особистості, як і фізична форма, так і ментальна форма, психологічна, і техніку розвиваєш, і рухливість, і взагалі здоров'я підтримувати. Ну, як на мене, це один з найкращих видів спорту. У спортивній залі проводить майже весь час, 6 днів на тиждень, лише неділя – вихідний. Як почалася повномасштабна війна, то перестали так часто проводити змагання, та було дуже важко набратися десь досвіду. Мені повезло, тому що перед початком війни дуже часто їздив на змагання, та мені вистачило цього досвіду, щоб продовжити тренування суто в цьому залі. Сергій розповідає, у 2021 році брав участь у чемпіонаті світу серед кадетів з вільної боротьби, який проходив у Угорщині. Каже, тоді перемогти не вдалося, тому знову хочу потрапити на цей чемпіонат. Планую продовжувати займатися далі, йти до нових звершень, можливо, війти до збірної України. Щоб нормально боротися, потрібно як 4 аспекти, які, на мою думку, є головні так і в житті. Це фізична підготовка, тобто постійність на тренування, не пропускати тренування. Так само це харчування та режим, які невід'ємною частиною до цього, до підготовки є. Це рано вставати, харчуватися лише нормальною їжею, щоб були сили та енергія. Тренер Сергія Валерій Красовський розповідає, зараз працює над вдосконаленням техніки та фізичної підготовки. Чемпіонат України дає можливість поїхати або на Європу, або на світ. Там вже вони ділять перше-друге місце, хто куди їде. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.